Волинянка Олена Собчук після карантину займається в компанії спортсменів і під наглядом тренера. Дівчина – одна з тих, хто виконав олімпійський норматив. Повертатись до тренувань було доволі складно, але тренуватися на вулиці набагато краще. Перед тренуванням у ходунів розминка, далі фізичні навантаження. До високого темпу на тренуванні після карантину ще не готові, розповідає тренер Володимир Яловик. Перші тренування, сміються, була, як ми називаємо, крипатура, що боліли м'язи декілька днів. Давно такого не було у спортсменів? Давно не було в них, що коли в чудовій формі, то воно взагалі не відчувається такого. У Володимира Яловика тренується 14 спортсменів, троє – претенденти на участь в Олімпійських іграх. Тренер каже, цьогорічні Олімпійські ігри перенесли на 21 рік, що негативно вплинуло на мотивацію спортсменів. На чемпіонаті України 15 березня в Івано-Франківську показали особисті результати, рекорди показали. Це значить, були в хорошій формі, що ще ми не були на піку. Право взяти участь в Олімпійських іграх, розповідає легкоатлет Віктор Шумік, виборов високим рейтингом, який здобув під час змагань. Ми вже починаємо втягуватися, готуватися, надіємося, що все-таки якийсь чемпіонат України відбудеться, щоб нам виступити. Вдома більш виконували статистичні вправи, там, віджимання, там, прес, підтягування, більш такі силові, працювали над розтяжками. У Луцьку не всі спортсмени повернулися до звичного тренування, каже директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міськради Володимир Захожий. Згідно постанови Кабінету міністрів, займатися мають зараз право це наші члени національних збірних з олімпійських, з неолімпійських видів спорту, також з видів спорту для осіб з інвалідністю. Всі верстви населення можуть займатися негруповими видами спорту. Це циклічні види, це біг, ходьба, це їзда на велосипеді, тобто там, де немає загального скупчення людей. Також мають право займатися, якщо це ігрові види спорту, то тільки, скажімо, професійні команди. Олімпійський комітет прийняв рішення, що здобуті нормативи спортсменів лишаються у силі, каже тренер Володимир Яловик. Тому волинські ходуни готуються до участі в Олімпіаді. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.